І в дощ, і в сонце. У Львові пройшов другий всеукраїнський чемпіонат із функціонального багатоборства серед військових. І навіть виблаглива львівська погода не завадила цьому дійству. Яка ж команда виявилася найсильнішою та найвитривалішою? Дивіться в нашому сюжеті. 45 секунд! Ось так військовослужбовці показують, на що вони здатні. До участі у всеукраїнських змаганнях з кросфіту долучилися 5 команд з різних куточків країни. Наприклад, Олена приїхала до нас з Миколаєва. Вона представляє 79-ту бригаду. І попри те, що змагання, як розповідає дівчина, досить виснажливі, на першому етапі її команда зайняла перше місце. Незважаючи на це, Олена все ж переживає, оскільки підтримувати цю високу ланку буде непросто. Все докупи, і це зовсім нелегко, це взагалі нелегко. Це ти повинен в одну секунду готовий бути підняти дуже важку вагу, і в іншу секунду ти повинен дуже швидко пробігти. Тому це геть нелегко. А наша команда з легендарної 80-ки у першому етапі посіла друге місце. Але це не похитнуло їхній бойовий дух. Попри те, що десантники зустріли гідних суперників, вони готові боротися далі. Кожна команда підготовилась добре. Відчувається, що вони також викладаються на всі 100%. Але ми намагаємося не відставати, а навпаки опереджувати їх. Тренери також вважають, що наша команда добре підготовлена. Однак суддівством дещо не задоволені. Нерівноцінно судять. Один суддя професійно судить так, як має бути, інший не має того досвіду. Видно, що вони не готові до цього. Змагання проходили у 3 етапи, і навіть дощ не став чемпіонату на заваді. Військовослужбовці показали себе на всі 100. Глядачі були у захваті. Організатори зазначають, що вибір переможця – справа не з легких. Це змагання, яке показує, хто у нас найшвидший, найсильніший, хто новий, триваліший. І також ми визначимо, яка бригада більше готувалася, які будуть кращі показники. Лаври переможця зібрала команда 95-ї бригади із Житомира. Друге місце посіла 79-та з Миколаєва, а наші 80-ники зайняли третє місце. Давид Берішвілі, Сергій Хорсун, «Правда тут».